у нас кухня. І не треба мені знімати. Не знімай, давай отсюда. Бо зараз камеру розоб'ю. Так, чоловік у камуфляжі реагує на появу знімальної групи п'ятого. Ми намагаємося розпитати, чи безпечні барикади на вулиці Городецького. Адже напередодні з уст голови РНБО пролунало. На одній з барикад знайшли вибухівку. Поряд помічаємо словесну перепалку журналіста каналу СТБ з ось цим молодиком. Намагаємося з'ясувати, чому колегам заважають знімати. Процентів, що там не було, скажено. Ну дивися, наш діалог... Щось здіваєш? Я тобі давав розрішення. Дружище, спасибо. Я тебе давал разрешение на съемку меня. Ну я ж не тебя снимаю. Он меня снимает. А меня, если в кадре нет... Так, не лізь. На камеру п'ятого каналу, яка фіксує перепалку, троє чоловіків кидаються вже за мить. Що ти робиш? Я не буду убирати камеру. Я не буду убирати камеру. Чому? А що сталося? Нічого не сталося. А чому нас проганяєте? Уйдіть відсюди. Чому? Зараз її розоб'ю. Зараз ти без неї останешся. Або заберу собі її, як трофей. Одразу кілька молодиків дають стусанів операторові. Їм намагається завадити ось ця жінка. Утім, цей молодик, що називає себе Андрієм на прізвисько, Кослон продовжує заважати зйомкам. Стаття Конституції, яка дозволяє мені ви знаходитесь в публічному місці. Ви знаходитесь в публічному місці на Майдані Незалежності. П'ятеро осіб вимагають показати відзняте відео, а потім стерти його. Коли відмовляємося, знову погрожують розбити камеру і не дозволяють залишити місце зйомки. Оператор отримує удар у живіт. Руки уберіть від камери. Що він нарушає мої конституційні права. Виконує свої журналістські обов'язки. Я зрозумів. А я тобі говорю, що ти це робиш незаконно. Викликаємо міліцію. Та мовчки спостерігає за штовханиною. Тим часом із території Майдану намагається вигнати іншу знімальну групу. Ти зараз провоцируєш. І пользуйся тим, що ти журналіст. Тому що я тебе шатану, котла, за територією Майдану, мразь. Ти поняв мене, овца? Він мене отак от обійняв, ну це видно на відео, і погрожував мені, крив мене абсолютно 10-поверховим матом, обіцяв, що він мене десь там в підворотні за Майданом обов'язково знайде і уб'є. Ну, уб'є він не казав, казав приб'є. Факт нападу і погроз журналістам уже зареєстрували у Шевченківському райуправлінні столичної міліції. Знімальна група прибула на Майдан Незалежності для проведення зйомок за редакційним завданням. Під час роботи до журналістів підійшли невідомі, з якими у них виник конфлікт. Наразі правоохоронці відібрали відповідні заяви від співробітників телеканалу. Інформацію внесено до єдиного обліку Шевченківського районного управління. Вживаються усі необхідні заходи для встановлення обставин подій. Напад на знімальну групу на Майдані Незалежності у міліції кваліфікували як перешкоджання професійній діяльності журналістів. Триває з'ясування обставин інциденту. Ганна Рибалка, Денис Шматько, 5 канал.